Привіт усім, я Василь Кірша, і оскільки у Фейсбуці обговорюють, задають питання, що насправді сьогодні в понеділок відбувається на території 73-го округу, що це за силовики, спецнази, маски-шоу, то дуже коротко спробую розповісти, ну, власне бачення. Отже, сьогодні обласне управління боротьби з економічними злочинами за рішенням Печерського суду міста Києва проводять санкціоновані обшуки у справі про можливий підкуп виборців. Але найцікавіше є те, що, власне, йшлося про більше україномовне електоральне поле 73-го округу, до якого входять Виноградівщина, Берегівщина і Іршавщина. А зараз я знаходжуся у дуже такому максимально угорському селі Дюла, де у приватному помешканні убезники проводили обшук. Місцеві жителі, угорці за національністю, в шоці. Тут спокійне, розмірене життя, і гопа, приходять тут з автоматами. Люди цього не чекали, і більше того, не вважають це залякуванням. 5 машин приїхали, значить, спецназ з автоматами, в масках, в касках і так далі, і так далі. От, ну, це я не розумію. Я уверений, що це питання проти угорської меншини, проти того, щоб угорці, це залякування, щоб угорці не голосували так, як вони хотіли би голосувати. До тих, куди би треба ходити, туди не ходять. А от кого хочуть залякувати, от до них ходять. Це залякає чи згуртує угорці? Я уверений, що згуртує. Ви бачили, скільки тут із села люди прийшли. Ми будуємо демократичну державу. Диктатура у нас, ну, не пройде. Це нам особисто, мою думку, аж йде проти того, що залякати людей, щоб не підтримувати кандидата від угорців. Я думаю, що не треба гроші людям давати, аби голосували за КМКС. Вони думаю, що відчувають то, що скільки нам допомагають з Мадярщини. Все діло, проблема із нам, з Мадяром. Із-за того, що угорці? Так. Причому проблема в тому, що ми хочемо обрати Брензовичу. Зважаючи на те, що завтра у Берегу приїжджає міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, це може стати приводом для ще одної заяви, яка не була запланована. Є три основні меседжі. Перший, однозначно, не має бути підкупу. Люба боротьба із сіткою, із підкупом виборців – це дуже добре. Але другий меседж – це не має виглядати як залякування якоїсь нацменшини. Це дуже чутлива тема для Закарпаття, яка може стати неконтрольованою. І третє, ще гірше це виглядає тоді, коли я відчуваю, тя, що до одних заходять з обшуками, а до інших ні. Це вже далі питання силовиків і відповідальності силовиків. 21 липня пройдуть вибори до парламенту України. Задача, щоб вони пройшли максимально спокійно, тихо. І ми нарешті перейшли у той час, у новий період, коли забудемо про брудну політичну боротьбу.